Важлива подія. Відомо, що Зеленський поговорив телефоном із Дональдом Трампом в той час, коли пише New York Times, що Путін сподівається на прихід до влади Трампа, і що, мовляв, це своєю чергою знизить якусь допомогу для України. Але от сьогодні чи можна вже говорити з чіткістю, що Трамп це не той президент, який буде на стороні Путіна? Ну і власне розмова Зеленського з Трампом мала бути, мабуть, багато про що говорити, тому що ну не з багатьма лідерами Трамп сьогодні поговорив направду. А він поговорив з президентом Туреччини Ердоганом напередодні. До цього був Орбан. Це дуже добре, що така розмова із українським президентом відбулася у Трампа. Чому? Тому що ну уявіть собі, він до цього говорив з Орбаном, потім Ердоган. Ну Ердоган зрозуміло, він скаже і про Україну, що він не так буде. А Орбан там же ще впевнений, що там було в одному напрямку, в одному векторі все. А програма, значить, партії, що ні, Росія сильніша, треба їх садити за стіл перемовин, тому що все. Тому дуже добре, що є і український голос, я це вітаю безумовно. До речі, цікаво, що в мережі X на сторінці президента написано, що він поговорив з президентом Трампом. Тобто, зрозуміло, життя звання президента в США, як і у нас, воно пожиттєве. Але в американці завжди конкретизується президент діючий або дають номер. Президент, 45-й президент. Тобто він 45-й президент, якщо конкретніше. Це цікава особливість, я думаю, що на неї звернуть увагу, в тому числі в таборі демократів, якщо вони зараз звертають увагу на щось, крім того, що їм робити з їхнім кандидатом. Я тут навіть не впевнений, про що вони інше думають. Але сам факт розмови – це дуже добре. Ну, ви бачите, що загалом, якщо говорити про це і про цю розмову, ситуація глобально не змінилася. Трамп за підсумками розмови написав, в принципі, те ж саме, що він повторював раніше. Він сказав про те, що треба зупинити цю війну і що сторони мають сісти за стіл перемовин. Приблизно таке ж. Тобто глобальна позиція не змінилась. Навряд чи вона б мала змінитися тільки в ході однієї телефонної розмови. Тут теж не треба мати завищених очікувань. Сам факт добре, це контакти, це... Я вітаю, більше того, вони домовились особисто зустрітись при нагоді. Але от у нас, що я спостерігаю, і я сподіваюся, що це не переноситься у нас на Банкову чи на інші важливі вулиці. Знаєте, що я спостерігаю? У нас пішов такий тренд в соцмережах там і в медіа, що після замаху ось цього невдалого на Дональда Трампа, він уже ледь не президент точно. От я би не був настільки переконаний. То в нього є хороші шанси, і його шанси, очевидно, зросли. Але демократи, знаєте, все ж таки не треба забувати, що в них багато медіа, у них ресурсів, у них, зрештою, їхній президент на посаді. І я би не став знімати з рахунків, і час до виборів ще є. Тому нам треба от якраз оцю таку збалансовану лінію дуже важливо витримати. Це не просто, але її треба витримувати рівно віддалено до обох кандидатів. Говорячи про те, що будемо, звичайно, працювати будь-ким, кого обере американський народ, але так, обережно і без зайвої ейфорії не піддаватися трендам, знаєте, що от уже сталося, він точно вже, от уже, як я читав багато, то ну точно вже Трамп президент. Я би не був настільки однозначним. Ну і ще трішки про те, що відбувається в Україні. Загалом ми бачимо поле бою, зокрема інформацію про Кринки, звідки все ж таки довелося відходити нашим військовим, хоча Сили оборони кажуть, що ми там продовжуємо певну роботу на лівобережжі Херсонщини. Але тут от цікаво це поговорити в контексті Мар'яни Безуглої, яка говорить, що місяць нам всім брешуть. І взагалі дуже багато навколо її постаті сьогодні новин, і в миротворець вона встигла за тиждень, що минає, потрапити із фракції «Слуги» вийти. Ну і, власне, встигла розділити своїх колег, тому що деякі колеги все ж таки звертаються до відповідних органів зі скаргами на Мар'яну Безуглу, яка нібито нівелює взагалі сьогодні всю роботу військового керівництва. На вашу думку, що тут варто розуміти українцям, як її заяву сприймає, тому що, з одного боку, кажуть, що ну всі її заяви керуються нібито Офісом Президента, вона не може говорити те, що не говорить Офіс Президента, але з іншої сторони, ну якось зовсім ці позиції розходяться, і потрапити в базу миротворець, ну, не кожний депутат зміг, скажімо так, за час повномасштабного вторгнення. Ну, слухайте, говорити можна багато чого і критикувати можна. Зрештою, народних депутатів для цього є інструменти. Але Мар'яна Безугла зайшла дуже далеко у цій своїй критиці. Тому що один із постів її в соцмережах про те, що
мовляв, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський готовий до перемир'я і готовий ледь там це не проголосити. Ну, слухайте, це, по-перше, звучить як звинувачення українського головнокомандувача у можливій державній зраді і в невиконанні наказів Верховного головнокомандувача. Тобто, що це означає? По-перше, це дуже серйозні вагомі звинувачення. Щоб такі звинувачення висувати, треба мати докази, які треба скеровувати до компетентних правоохоронних органів. І вони мають давати відповідь, ну, очевидно, до Служби безпеки, яка має давати цьому оцінку. Бо, розумієте, сам факт такого повідомлення без достатніх доказів, він же ж до чого призводить? Він призводить до розколу в суспільстві і до деморалізації в Збройних силах, в силах оборони, чого не можна допускати. Ну, от хтось прочитає, хтось не повірить, а хтось скаже, слухайте, так, а що відбувається? Що ми тут воюємо, а нам скоро скажуть, що все, давайте там на умовах російських. Тому, як на мене, ті депутати, які зараз звернулися чи звернулися раніше до правоохоронних органів, бо там було ще інше питання, здається, це пан Веніславський говорив, теж з оборони, з Комітету оборони, безпеки і розвідки, а він якраз, в принципі, юрист хороший, і він би, ну, якби він не бачив якісь ознаки кримінальних правопорушень, він би не став про це говорити публічно і звертатись до правоохоронних органів. А він говорив, там був факт розповсюдження державної таємниці без відповідної згоди на те, що Мар'яна Безугла поширювала певну інформацію. Тому я думаю, що стільки всього, скільки накопичено, свідчить про те, що перевірку заяв і висловлювань пані Безуглої правоохоронні органи мають провести. І ті депутати, які обурюються, чи суспільство, яке обурюється, це справедливо, тому що, слухайте, ну, тотальне звинувачення, особливо, я не берусь за інші, я беру тільки факт один, оцей, який, ну, вибачте, став апогеєм всього, звинувачувати в тому, що головнокомандувач української армії шукає якісь контакти з росіянами і готовий там укласти якесь перемир'я, і при цьому, що немає жодних кримінальних проваджень на сьогоднішній день, а немає питань, і Олександр Сирський продовжує виконувати обов'язки, і президент України висловлювався щодо головнокомандувача і казав, що він продовжить виконувати обов'язки. Важкий час прийшов, йому непросто, але він з гідністю це проходить. Мені здається, що зараз та функція, яку вже виконує пані Безугла, вона не носить конструктиву. Тобто вже це не та критика, яку можна назвати конструктивною, яка має призвести до якихось позитивних зрушень. Тут, на жаль, вже більше негативу і небезпеки для якраз системи національної безпеки нашої держави. Олександре, безмежно дякую вам за важливу розмову і за роз'яснення усіх найважливіших подій станом на сьогодні. Дякую вам. Дякую.